Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Олександр, безпосередньо зразу хочемо перейти до питання озброєння, яке нам передають. І в першу чергу це є далекобійні ракети. Міністр оборони України Резніков заявив, що вони дають гарантію, що в разі, якщо нам нададуть ці ракети, ми не будемо бити по території Росії. Але Bloomberg передає видання, що якщо нам і передадуть далекобійні ракети GLS-DB, про які ми говоримо, та, це в районі 150 кілометрів, дальність враження позиції ворога, що це буде не швидше жовтня. Скажіть, будь ласка, чому так довго нам очікувати на ці ракети? Ну, по-перше, навіть якщо будуть передані в жовтні, треба розуміти, що нам в жовтні теж буде потрібна зброя і цього року, і наступного. Це не в сенсі того, що війна може тривати і розтягуватися аж на наступний рік, а в сенсі того, що загрози. І рівень загроз, він, поки існує Росія в тому вигляді, якому існує, вона нікуди не зникатиме для нашої держави. Тому на сьогоднішній день, крім оперативних наших потреб, якщо послухати, уважно слухати президента Сполучених Штатів Байдена або інших політиків, вони чітко говорять про те, що Україна має мати стійкість як в короткостроковій перспективі, так і здатність захистити себе в середньострокових і довгострокових перспективах. Тобто вони думають наперед. Це перше. Друге, ми на сьогоднішній день ще до кінця не знаємо, чи це буде в жовтні, чи це, можливо, навіть буде в серпні або в липні постачання таких ракет. Тому що те, що заявлено заводом-виробником Боїнгом, вони дійсно говорять про те, що вони, їм потрібен час, але за умови належного фінансування і за певних умов вони здатні будуть виконати, можливо, цей контракт раніше. Ну, але все одно це зрозуміло, що на це потрібен час, плюс навчання наших підрозділів. Але треба розуміти, що ця зброя настільки ефективна, що, в принципі, закидати ось цими баражуючими, фактично, боєприпасами, які будуть запускатися доволі таки потужними, і закидати територію противника, знищувати його цілі, вони нам знадобляться і влітку, і восени. Ну, це ось треба просто розуміти, чому, з чим пов'язані зволікання і з чим пов'язані часові рамки. Але ніхто ж не знімає поряд з цим питання ракет на 300 кілометрів атаки МЕЗ для систем «Хаймерс» балістичних. Тобто це питання з порядку денного не знімається. Воно є. Я думаю, що в тому числі, зокрема, цьому питанню буде присвячений Рамштайн, який має відбуватися 14 лютого, де поряд з темою літаків і підтримки з повітря буде тема посилення наших здатностей далекобійної зброї саме ракетами атаки МЕЗ. Тому що це принципово важливо для нас, для стримування просування ворога, і їх можна поставити, ну, точно раніше, ніж жовтень місяць, на весну, на літо, коли вони будуть нам дуже потрібні. Вони і зараз потрібні, але якраз з метою стримування ворога і підтримки нашого контрнаступу. Пане Олександре, якщо повертатися до теми цих крилатих ракет, які повідомляє Bloomberg, що надійдуть нам на баланс лише через 9 місяців, як вони, крилаті бомби, точніше, можуть змінити ситуацію на полі бою? І, власне, чому була до цього інформація? Foreign Policy розповідало, що для початку відправлять лише 24 снаряди українцям. Ну, по-перше, ми завжди отримували на початкових етапах зброю в невеликій кількості. Це нічого дивного в цьому немає. Ми починали так само з 4 одиниць «Хаймерс» і, зрозуміло, з меншою кількістю боєприпасів для них. Ми так само починали з того, що нам була обіцяна лише танкова рота, одна рота танків «Челленджер», два від британців, 14 одиниць, а потім почали долучатися інші країни, і рішення про «Леопарди», і про «Абрамси». Тобто ми починаємо всі постачання практично зброї з невеликих обсягів, які потім нарощуються, і ми отримуємо їх набагато більшій кількості, ніж на початках. Це перший момент. Другий момент, що стосується, як вони здатні змінювати. Здатні змінювати через те, що це якраз те, що нам потрібно, аби знищувати позиції ворога, важливі цілі, які можуть бути,
або командні пункти, або склади, або інші військові об'єкти противника, які можуть бути в тилах дальших, ніж ми можемо зараз дістати тими ракетами GMLRS, які ми використовуємо на відстань до 80 кілометрів. Наприклад, ми, якщо подивитися на мапу, відстанню навіть 150 кілометрів покриваємо всю територію до російського кордону, з меж тих територій, які ми контролюємо на північному сході і на сході, і так само дістаємо до півночі окупованого Криму. Тобто це той радіус, який покривається. А далі вже за рішенням командування використовувати їх для тих заходів, які будуть, ну скажімо, найбільш доцільними на тій чи іншій ділянці. Ну, я думаю, що, звичайно, це в першу чергу знищення складів з боєприпасами, знищення центрів управління військами, які можуть бути в тилах на цих дальностях, і зрив звичайної логістики, тобто перешкоджання нормальній логістиці. Пане Олександре, ми говоримо в контексті того, що Росія таки готує якісь масштабні, можливо, наступальні дії до річниці повномасштабного вторгнення. Як ви взагалі розцінюєте, яку кількість сили може зібрати ворог? Наскільки цей ворог підготовлений? І наскільки, якщо ми можемо так припускати собі, можуть бути успішними їхні якісь можливі просування? І на яких напрямках? Ну, справа в тому, що зараз напрямки, ми бачимо, вони окреслюються. Є один із напрямків – це північний схід, це кордон Росії з Луганською і з Харківською областями. І там концентрується противник, плюс окупована частина Луганської області, це теж помітно. Особливо за попередні 2-3 тижні туди ворог перекинув додаткове підкріплення. Ми вже можемо сказати дещо про це підкріплення, яке підійшло. Крім того, що вони зняли частково одну з дивізій із танкової армії, яку вони відновлюють після того, як вона зазнала суттєвих втрат в цій війні в Білорусі, вони її відновлюють, перекинули якраз на Луганщину туди, плюс перекинули додаткові, як зазначає агресор, батальйонно-тактичні групи, але це вже не батальйонно-тактичні групи, це більше мотопіхотні або піхотні групи. Поза як все ж таки у них фіксується брак броньованої техніки і артилерійської підтримки. Тобто, на відміну від тих груп, які формувалися для повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого, це групи, які покладаються більше на людський ресурс, на стрілецьку зброю, на гранатомети, плюс міномети, тобто на елементи ближнього, більше ближнього бою. У них менше важкого озброєння і менше артилерії. І ось на ці групи зараз Росія робить основний розрахунок. Вони роблять основний розрахунок саме на живу силу. Техніка в них є, але вже в меншій кількості. Це перше. Друге, це напрямок, який залишається Донецький. Він таким залишається загрозливим. Там присутні російські сили, так і вагнерівці. І третє, частково Запорізький напрямок. Чому частково? Тому що поки що великої присутності ворожих військ саме там не спостерігається. Проте ми бачимо, що російські війська все ж таки вживають і проводять певні спроби для атак наших населених пунктів там на Запорізькому напрямку для обстрілів. Вони не зупиняють там і дещо інтенсифікували ці обстріли. Але основні сили зараз зосереджені якраз от північний схід і схід. Не виключено, що можливо, вони дещо розширять і на Запорізький напрямок, але поки що там активності не спостерігається. Щодо їхніх успіхів, зараз задачі, які ставить перед собою ворог, про які ми можемо говорити, ясна річ, це закріплення, утримання Луганської області і намагання захопити Донецьку, плюс розтягнути наші сили і наш фронт, аби мати певні успіхи, можливо, в просуванні ближче до Запорізького напрямку. Ось це ті завдання, які ставляться. Задачі максимум – це, звичайно, якщо вдасться йти далі, не зупинятися настільки, наскільки вони зможуть. Утримання сухопутного коридору в Крим, окупація цих територій і захоплення Донецької області. Це ті цілі, які ставить противник перед собою. До речі, про Донецьку область сьогодні писав Інститут вивчення війни аналітики, що Путін віддав наказ до березня місяця захопити Донбас, Донецьку область.
і досягнуть просто шалених втрат і зазнають поразки через начебто дощову погоду. Що ще може грати, пане Олександр, проти росіян, окрім Збройних сил України, хлопці та дівчата, також погоди? Що їм може ще завадити? Ну, завадити їм може їхній, в принципі, моральний стан, який мав би погіршуватись через втрати, які вони несуть. Ви знаєте, що втрати, величезні втрати під Бахмутом, підтвердив і колишній вагнеровець, який воював, один із командирів Медведєв, який втік в Норвегії, він дав інтерв'ю, де сказав про те, що вони дійсно просувалися ледь не по трупам своїх. Для того, щоб штурмувати Бахмут, він підтвердив величезні втрати. І це, до речі, одна із причин, чому на нього зіграла морально, чому він вирішив втекти і втекти взагалі з Росії, і що там є такі, в принципі, люди. Тобто, можна сказати, що моральний стан буде погіршуватися. Це однозначно деморалізація. Ну і, в принципі, я думаю, що завадити і не дати досягти цілей може відсутність належної кількості важкого озброєння і артилерії, що найважливіше, на яку завжди дуже сильно розраховують російські війська і їхні командири в досягненні поставлених цілей. Тобто, розумієте, ми ж повинні теж виходити з того, що десь вони можуть провести бої так, як вони провели штурмовими групами, наприклад, під Соледаром за підтримки своїх мінометів, частково артилерії, але покладаючись на штурми 24 години на добу своїми штурмовими групами, не зупиняючись. А десь їм, наприклад, на інших напрямках, на тій же Луганщині, важко буде вести так бойові дії, ну, тому що ландшафт, місцевість інша і так далі. І їм треба буде розраховувати на підтримку броні або підтримку артилерії, а розтягнути це на всю лінію фронту буде складно. Ось тому десь вони можуть здобути якусь тактичну перевагу в боях місцевого значення, але оперативно і стратегічно розвинути успіх буде складно. Пане Олександре, власне, ми говоримо про передачу зброї України, і нам передають і танки, і бронетехніку, таку як Бредлі, і артилерію. Нам весь вид озброєння, ми про це постійно говоримо, потрібен. Але, власне, в нашій ситуації, коли окупант планує якісь контрнаступальні дії на території України, що нам найбільш необхідне зараз? Тому що, якщо я правильно розумію, то танки – це більше для нашого контрнаступу, так? Коли ми можемо розбивати позиції ворога, який обороняється. А в захисті, наскільки дієві ці є танки? Ну, щодо захисту, танк може використовуватися. Танк, просто особливість використання танку для захисту все одно передбачає вихід в атакувальні рейди. Ну, тобто, все одно оборона танками – зрозуміло, ясна річ, можна танк десь заховати, можна його, значить, зробити його десь замаскувати і так далі, але рано чи пізно позиція танка стає відома і зрозуміло, що йому треба перебазовуватися, передозмінювати своє місце. Тому часто танки, вони можуть використовуватись для захисту, але все одно їх особливість в тому, що вони виходять ось такі рейди, За підтримки деяких загонів піхоти для того, щоб зупинити просування противника і знищити його вогневі певні засоби, це тобто засоби бронетехніку і так далі, чи бронемашини і тому подібне. Ось для цього, чи навіть живу силу, коли це потрібно, використавши великокаліберний кулемет тих же бронетранспортерів чи БМП. Тобто, в певній мірі їх використовувати і для цього. Але, звичайно, що танки, основне їх призначення – це все ж таки здійснювати прориви і проривати лінії фронту, лінії оборони ворога. Ось це основне їх призначення, для чого вони задумувалися. Танк взагалі був винайдений в часи Першої світової війни, і мета його застосування перша була зупинити ось цю позиційну війну, яка тривала вже не один рік, коли просто сторони між собою обмінювались ударами, а прорвати лінію фронту. Ось це його перше призначення. А що стосується оборони? Для оборони так само ми вже, в принципі, зрозуміли, що танк за певних умов можна використати, чи бронетехніка. Але так само важлива артилерія. Чому? Тому що артилерія знищує якраз ворожу бронетехніку далі на підходах, ніж це може зробити той же танк. Артилерію можна знищити на 15-20 кілометрів і більше, в залежності від типу системи чи боєприпасу. І таким чином зривати атаки ворога. Тобто я би сказав так, що нам для оборони потрібно
Нам потрібна артилерія, нам потрібно більше мінометів для наших підрозділів, і нам потрібна підтримка повітря хоча б у вигляді збільшення кількості або ударних безпілотників, або дронів камікадзе, які би знищували позиції противника. От говоримо про повітря, пане Олександр, ви кажете про дрони камікадзе, безпілотники, і все більше, звичайно, піднімається тема авіації для України, і про це говорив президент Володимир Зеленський і міністр оборони Резніков, що 9 Рамштайн 14 лютого якраз пройде під візом від України, що давайте поговоримо про авіацію. Як ви оцінюєте шанси отримати Україні таку необхідну авіацію? Яка ця авіація має бути? Звичайно, ми вже не раз про це говоримо, але це дуже важливий аспект. І от, власне, навіть прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак каже, що він не виключає передачі Україні винищувачів. Натомість Downing Street повідомляє, що якщо таке рішення і буде прийнято, то на навчання потрібно роки. Ну, тут бачите, тут є ряд речей. Перше, ми повинні виходити досить часто з доктринального розуміння взагалі і з військових доктрин наших західних партнерів, в першу чергу, чи для чого вони передбачають застосування того чи іншого виду зброї. Так склалося, що в розумінні багатьох авіація, вона досить часто в розумінні доктрин використовувалась для того, щоб не просто знищувати повітряні цілі, тобто літаки противника або ракети противника, які можуть летіти, використовуватися як засіб протиповітряної оборони. А якщо це використовується як засіб для атак, то він може використовуватися для нанесення ударів по території і по тилу противника. Досить, ну, це просто призначення літаків, яке сформувалося із розуміння багатьох доктрин. Тобто у вас є літаки, ви можете їх використати і знищити щось тилу ворога. В розумінні наших партнерів часто, вони розуміють цей тил ворога як територію Росії. Що якщо в нас буде така зброя, значить ми будемо бити по російській території, знищувати там їхні військові об'єкти. Це один із елементів, який вони дуже часто дискутують. Хоча вже було неодноразове запевнення з боку української влади про те, що ми плануємо використовувати виключно на своїй території, на окупованих теренах, де є ворог, і знищувати військові об'єкти російських військ там. Тобто були ці вже запевнення, готовність підписати відповідні зобов'язання і так далі. Але вони все досі остерігаються, це вже в доктринах, це у них вже в головах і в їхнього командування так сформовано. Тобто це робота на те, щоб змінити ці підходи, раз. А друге, це питання політичне, похідне від цього. Тобто основна пересторога це, а якщо вона буде знята, то далі просто політична воля і вирішення типу літака і його постачання. Але основне, що до чого дискутується, звичайно, F-16, тому що їх є багато вироблено, є багато ракет, боєприпасів до них. До них є розвинута база обслуговування і виготовлені запчастини, тобто з багатьох точок зору це є ефективно. Але, ну і в принципі, про інші типи літака, там про «Гріпен», чи про Єврофайтер, про них говорять, але говорять в меншій мірі. Це означає, що більше акцентів робиться на F-16. Щодо того, чи не дадуть, побачимо. У мене є стриманий оптимізм, що все ж таки ці літаки, вони в небі українському з'являться. Питання, чи це буде швидко, чи це буде більш в такій середньостроковій перспективі, от воно наразі відкрите. І воно, до речі, залежить від того, чи готуються уже українські підрозділи для навчання на таких літаках, бо кошти були виділені, і командування повітряних сил говорило про те, що вже сформовані у нас з нашого боку такі екіпажі, але чи проходять вони вже навчання, чи їм ще передбачається їх пройти, ось це питання відкрите. Але від цього і залежить темпи постачання в майбутньому. Ну, пане Олександре, я сподіваємось, що для нас це буде в певний момент якась така, знаєте, несподіванка приємна, що, власне, ми закриємо. Бо можна сказати, що авіація – це, напевно, вже один з останніх таких пунктів, та, які ми можемо закрити щодо повного циклу постачання різного виду озброєння Україні для оборони своєї території. Дякуємо вам за цю розмову. З нами був Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.